яка є стосовно цієї інклюзивної школи, яскравої школи та освітнього простору Makerspace. Так, Makerspace, це добре, правильно. Трошки переживаю. Makerspace Lviv. Власне, вона захоплюється реформами освіти і вірить в дорогі. Я думаю, що можна ще додати, вірить в те, що рівні можливості будуть для всіх, починаючи від шкіл і до нашого простору в суспільстві. Ось. Так, тому, Аню, the floor is yours. Прошу до слова. Всім привіт. Поки включаюся, я скажу страшну історію про те, як я вчора мудрилася перед публічним виступом на 200 людей зламати собі ніс. І тепер я думаю тільки про те, як виглядає мій ніс. Більше не про що. Отже, тема нашого сьогоднішнього диспуту має бути співчуття і дякую. І мене звати Анна Косарєва, і я людина, яка не любить співчуттів. Чому? Коли я була маленька, я була рода з Яснянками. І знаєте, ну, ой, ну, ти виростеш і станеш гарною. Ок. Я росла в неповній родині і дуже часто говорили, що ну, ну там аж не неповній родині, але я завжди вчилася гарно, камон. В 10 років, напевно, в 14-та неповна родина знову мене наздогнала. В мене був звичайний юношеський нігілізм, максималізм, але це так само було не те, це була моя неповна родина. В мене досить рано загинула мама і так само, ну, бідненька мені загинула мама, це звичайно. Потім я дуже довго брала, за кого мені вийти заміж, і дуже пізно це зробили, так само я пізно народила дітей. Ну, тобто ви розумієте, мені все життя співчували. Причому мені співчували саме з тієї точки, що, ну, бідненька, як же ж ти? Тому я не люблю співчуттів взагалі. Я, вони викликають в мене агресію. Хтось не піде? Можна хтось тоді буде тут сидіти замість мене? О! Чому? Співчуття насправді така, ну, дивна річ. Коли ми висловлюємо свій, ну, нас всі з дитинства вчать, в кожній церкві світу нас вчать, вдома нас вчать, в, у Львові навіть там якась дошкільна установа намагалася використовувати дітей з особливостями розвитку, щоб навчити інших, ну, як тренажер, напевно, для співчуття. Співчуття дуже часто міксується з жалістю. І от саме це мене вбиває, просто вбиває. Кожна людина хоче відчувати себе в безпеці. Хоче відчувати, що її поважають, хоче відчувати, що вона потрібна і її любить. Кожна. І ну там я мала вставити піраміду Маслоу, але чесно, мені було, ну, чорний сайт мені сподобався більше. Коли нам висловлює співчуття, ми почуваємося любимими та включеними в суспільство. Коли нам дійсно співчувають, коли нас активно слухають, коли нам не, нам не простягають руку допомоги зверху, коли нам співчувають на рівних. А коли до нас звертаються із жалістю, ми почуваємось ніби, ну, відось. Навіть можна не сказати, от той, ну, не використовувати ту посмішку. Але все одно, от таке, це обіцінення, це зменшення вартісності людини. Це, ну, ми втрачаємо свою емоційну безпеку. Кожна людина хоче почуватися джерелом щастя для інших. Ну, серйозно, ми прокидаємося зранку, щоб іти прикрашати собою цей світ. А людина, яку жаліють, вона втрачає то почуття, що вона є, не знаю, джерелом радості, сонця, ще чогось. Вона почувається ніби, о, в мене знов все погано, о, в мене знов всі жаліють, ой. Ну, її ставлять в позицію жертви. Вона втрачає от захищеність, свою безпеку, вона втрачає свої емоційні кордони. І тому прояви жалю можуть викликати агресію, як це відбувається в мене. І отакий корот, ну, це звичайно, що я не вбиваю, але нещодавно, коли там хтось висловлювався з приводу аутизму, мене просто, ну, порвало, я дуже сильно це попереджаю заздалегідь, я
доволі агресивно кинулася на ту людину і розповідала їй, наскільки сильно вона не права в тому житті. Саме тому, що так я намагаюся уникнути того знецінення. Саме так я намагаюся захистити себе, свою дитину, свої емоційні кордони. Саме так я не даю розвинутися в себе комплексу з неповноцінності, меншовартості. Тому роль співчуття, коли нас дійсно слухають і чують. Коли нам не кажуть, що камон, ну ти що, ну то таке вже було в кум-куми, і він вижив. Коли ми відчуваємо, що хтось дійсно відчуває, переживає з нами наш біль, поряд, на рівних, це дуже потрібно. Серйозно, це саме тому, напевно, є там групи анонімних алкоголіків, групи матерів-одиначок, групи підтримки ЛГБТ, групи підтримки для родин дітей з особливими потребами. Саме тому, що там вони не бояться, що їх засудять, там вони не бояться, що вони меншоварті, там вони там отримують підтримку і співчуття. Тому це, напевно, ну, це потрібна якість. Але в нас, в Україні, ми дуже часто дозволяємо собі своїм співчуттям образити людину. Далі я хочу показати людей, яким, в принципі, ми всі б мали їх пожаліти. Це хлопчик Ліяни. Його звати Ігор, він з ДЦП. Він об'їхав на ровері всю Європу. Хто приїхав на ровері більше, ніж там, не знаю, 100 кілометрів зараз? Це інший хлопець, в нього карликовість. Він пройшов айронмен. Айронмен – це така дивна забава для дивних людей, які спочатку пливуть 4 кілометри, потім 180 кілометрів сохнуть на ровері, а потім ще вирішують себе добити і пробігти 42 кілометри. Для цієї людини спеціально був створений спеціальний ровер, оскільки він в силу своїх особливих фізичних даних не міг їздити на нормальному. Але він це зробив. На всю Україну, напевно, таких людей мало. Ця людина змогла це зробити зі своїм діагнозом. Це взагалі, напевно, мій найулюбленіший слайд. Минулого року, коли на останніх паралімпійських іграх людина незряча, паралімпієць, пробігла дистанцію в 1.5 кілометри швидше, ніж олімпійський чемпіон. Вона побила світовий рекорд. А окрім того, ті, хто прийшли за ним, так само побили той світовий рекорд. Ця людина викликає у вас жаль. Він незрячий, він не бачить, він не може того, що ви. Але він може більше. Це бідна розлучена жінка, яка жила на соціальну допомогу і яка думала про суїцид. Галичани не люблять розлучених. Ми їх співчуваємо. Одна з найбагатших та найвпливовіших жінок світу. Це хлопчина, якого виростила мати-одиначка, в якого було багато відчинів, яка не могла заробити на нього. Ну, він бідний, що не візьмеш, він вже не дідуся. Його мама ростить самого. Один з найдорожчих, один з найдорожчих акторів Голлівуду. Паралізований дідусь в інвалідному кріслі, єдина його рідна нормально не може. Один з найвидатніших фізиків. Нам його шкода? Він відчуває. Я не знаю, я відчуваю захоплення, повагу, але не жаль. Це людина, мозок якої він. Це одна з найвідоміших жінок з аутизмом. Це Темпл Грандін. Про неї знімали фільми, вона є одним з найбільших, один з таких дуже відомих доповідачів на TEDx-і. Вона професор університету Колорадо. Вона у 2010 році увійшла у топ найвпливовіших людей за версією Times 100. Не є аутизм, але вона професор. Вона Темпл Грандін, вона автор відомих книжок. Про неї знімають фільми. Ми маємо відчувати до неї жаль. І є таких багато, і багато, і багато, і багато людей. Це нас. Це мій син. Це моє найбільше досягнення в житті. В нього аутизм, але він говорить. Він говорить на трьох мовах, він рахує, він додає. Але в нього аутизм. В нього є дуже багато проблем. І з сенсорикою, і з поведінкою, і з інтелектуальним, на щастя, немає. Але чомусь, коли люди дізнаються, що в Макса раз, вони починають мені співчувати. Guys,
Це неправильно. Мені не потрібно, щоб нас з Максом жаліли. Мені потрібно, щоб моєму Максу, коли йому буде 7 років, дали можливість піти в звичайну школу. Мені потрібно, щоб моєму Максу, коли йому буде 18, щоб його взяли в університет. Мені потрібно, щоб моєму Максу видали права на машину. Я хочу, щоб мого Макса були ті самі можливості, які є в кожного з нас. Серйозно, багато з нас не володіє трьома мовами. Багато з нас 4 роки не читали. Багато з нас не знають назви всіх динозаврів або усіх там сузір'я, я не знаю, або якихось там сверхнових панерам. Він це може, але його обмежують. І ще гірше, цього жаліють. Це, знаєте, це от про, я припрошую, це російською, вторична інвалідизація. Коли таким людям не дають реалізуватися. І за рахунок того, люди, яких ми вважаємо нездатними на щось, дійсно втрачають можливості, якість життя, втрачаються. Вони не бідненькі, усі ці люди, вони нещасні. Що людина зраз, що хлопчик, якого ростить мати алкоголічка, що дідусь, який прикутий до інвалідного крісла, вони не нещасні, вони не прикрі. Вони люди, такі самі, як ми з вами. Є руді, є худі, є товсті, є занадто високі, є занадто низькі, є спортивні, є такі, що не вміють гарно ходити на підборах, є зовсім різні люди. І якщо ми будемо бачити собі тільки от ту рису, наприклад, в мене сьогодні є ніс, розумієте? То це не дасть нашому суспільству жити нормально. Ми викинемо отих всіх, серйозно, ми можемо завести Євгеніку і викидати усіх таких, хто не такі, як ми, ЛГБ, не знаю, ДЦП, будь-що, що хоч трохи відрізняється від нашої умовної норми, ми можемо їх викидати на узбіччя. Що треба зробити для того, щоб такого не було взагалі? Прийняти. Тут вже казали, в нас є дошкола. І всі наші викладачі, ви не уявляєте, як ми їх довго відбирали, як ми їх довго тренили, скільки ми там привозили до нашого шантажу з Ізраїлю, щоб навчити їх приймати. Прийняття насправді це не те, з чим ти народжуєшся. Це те, що ти собі виховуєш. Це боляче. Знаєте, коли є різні люди, є різні діти, є гарні, є негарні. Є негарні просто, є негарні з діагнозом. І коли та дитина з діагнозом, в якої, наприклад, синотеча або щось таке, тобі посміхається, дуже важко посміхнутися у відповідь без напрягу, а діти це відчувають. Але це як розтяжка. Знаєте, от хтось там займався гімнастикою, акробатикою, ще чимось. Перший раз ви сідаєте на шпагат, вам дуже боляче. Другий раз ви сідаєте, вам менш боляче. Третій раз, четвертий, і мучуючи себе отак щодня, за якийсь певний час ви їдете до там на праву ногу, на ліву ногу, поперечною, у повітрі, як те саме з прийняттям. Це тренується. Це та навичка, яку ми всі можемо заекварити легко. Просто треба мати бажання. Надати можливість користуватися своїми правами. Всім людям. Не дискримінувати за статтю. У нас донедавна, виявляється, було таке, що жінки не мали права працювати вночі. Серйозно. Або зараз от Ашан взяв на роботу дівчинку з синдромом Дауна і про це написали прямо в газетах. Камон, якщо є робота, яку вона може виконувати? Їй для цього давали спеціальний дозвіл. Розумієте? Створити умови. Тут мав би бути довгий перелік. Такий довгий перелік про те, що там, починаючи від шкіл і дошкільних установ, де потрібні асистенти вчителів, і причому не один на клас, а один там на дитинку, закінчуючи всіми пандусами, ліфтами, меню. От скількох кафе у Львові є меню за шрифтом Брайля? В одному. Я не пам'ятаю назву, але в мене на Фейсбуці мені вже написали. Є дійсно в одному. Все. Скільки є у Львові підручників? Скільки є у Львові бібліотеки, є такі книги? Я певна, що тут, напевно, воно буде. Але скільки є такого, де люди, які мають якусь особливість, вони не можуть цим скористатися. І я не говорю там, не знаю, просто там, давайте зараз кожен піде і побудує свій по пандусу. Але принаймні усвідомлення того, що це потрібно, це вже, як на мене, величезний крок вперед.
перестати засуджувати за інакшість. Інакшість у будь-чому. Серйозно, співчуття, жаль, відчуття прикрості за когось, там, знає, о, в нього син там, або донька ЛГБТ. Come on, guys, це не наша справа. Seriously. Так само, як, ну, хочете якось допомогти, можна, звичайно, запитати людину, чи їй це потрібно. І тоді давати або не давати допомогу. Але не нав'язувати свою думку, не вчити, як треба, там пару разів вона довела сильні об'єкти. Не, ну, це треба просто прийняти, воно є серед нас. І від того, що ми закриваємо очі, що ми бритимося, що ми повертаємося спиною до будь-якої інакшості, наш світ не стає кращим. Ті єдинороги, які какають радику з мого світу, вони плачуть. Кожен раз, коли хтось когось засуджує, або кожен раз, коли хтось каже, відося, важко буде в житті. І відростити толерантність до дзен. Це просто, от, це таке кармічне, напевно. Це просто треба зробити. Просто треба прокинутися одного ранку, взяти себе в руки і сказати, що окей, мені, напевно, це не дуже приємно, що таке є в світі. Але це світ, воно тут є, хтось це зробив, хтось це створив, воно, напевно, для чогось потрібне. І я вважаю, що книжку «Маєте і мами» потрібно прочитати. Все? Ваші рекомендації, як от навчити людей на вулиці, щоб вони це правильно співчували, не жаліли і поводили себе адекватно в таких випадках. Можливо, досі тут. Я не відповідаю, звичайно, таким людям про те, що не кожне їх критичне висловлювання має модифікувати мою поведінку. Перший раз. Після того я їм говорю, куди їм йти. Найбільше я люблю, коли моєму Максу, якого дійсно є поведінкові проблеми, може сказати про те, що чоловіки не плачуть. Я їм говорю, що мій чоловік ридає від мене щодня, і вони просто чоловічні. Їм ще просто нормальні жінки не траплялися. Розумієте? Ну, ми любимо вчити. Що робити? Просто дякую, не треба. Хочете мені допомогти? Не знаю, можна одразу там давати рахунок допомоги або якось так, розумієте? Дякую, не треба. В мене просто в очах, напевно, я просто вбиваю, розпорошую на космічний пил, і, напевно, тому, ну, мені, звичайно, ну, такі, хтось зі стіни може підійти, бо не бачить, але, ну, дякую, не треба, дякую, я сама. Хоча іноді, насправді, буває таке, в мене було хворе плече, і в мене Макс вартував в Ашані, він дуже боїться тих штук, якими чистять, знаєте, підлогу в магазинах, він дуже боїться, він мені вартував, ну, прикрість. Він кричав, він кидався, він просто, в мене були плечі, я не могла його нормально схопитися. І от там знайшлася жінка, яка хотіла розказати мені, як я маю виховувати свою дитину. Я не знаю, чому я її не вбила. Мене так боліло плече, що я хотіла просто забратися з того магазину разом з цим Максом. Але, ну, дякую, не треба. Можна це звідти, навіть треба. Якби мені просто підійшов хтось і сказав вам чимось допомогти, і забрав мене або той возик, або того Макса. Або, ну, забрав його від тих полок, на яких він намагався все скинути. Я була б безмежно вдячна цій людині. Тобто, чи потрібна вам допомога? Це нормально. Це треба запитати. Серйозно, ну, сиди там. Але не треба, а, дідненька, так виховала ту дитину. І далі вже по темі, як виховувати. У нас тут було питання, так? Аня, хочу побажати, що чого дуже дитим носом і тобі щиро, без співчуття і без жалю. Питання таке, чи погоджуєшся ти з тим, що важливим моментом роботи з жалістю, співчуттям є
виховання собі оцього емоційного інтелекту, цієї реакції на такі речі. Тому що ну, ми, направду, не перевиховуємо тітоньок, яким по 50 років, які тобі, знаєш, там, співчутливо, з жалістю або зверху, ну, чи яким чином дивляться, але ти можеш собі виховати реакцію на це, поставити певний бар'єр. І, можливо, один з кроків для того, щоб якби, ну, себе комфортніше почувати в цьому світі, потрібно собі виховувати цю штуку. Ну, чи десь це поводження. Ageism detected. Причому тут 50 років, насправді, серйозно. Є тіла типа 16-річних, які їм потрібно себе якось самоствердити, тому вони будуть тебе жаліти. Це один з наших таких прикольних механізмів для того, щоб пожаліти когось. Ну, для того, щоб як це самоствердитися, зробити себе трохи кращими. Це не про вік або про, про емоційний інтелект, то, звичайно, нам потрібно його собі виховувати. Я поняття не маю. Мені здається, що це або є, або нема. Я, ну, вон там Оля, вона, напевно, може розповісти про емоційний інтелект, якщо буде бажання, запитайтеся. Але, чесно, я не знаю, як його в себе відроджувати. Це здоровий глузд. Те, що я говорю, це не через емоційний інтелект, я не знаю, він в мене є чи нема. Це не про там. Це про здоровий глузд. Це про те, що кожен з нас в суспільстві може приносити користь. Чому у нас люди з особливими потребами, які упасі Бог мають офіційний діагноз для того, щоб піти працювати, повинні, не знаю, подолати опір системи, щоб не жити на якусь там. Ніші такі, от знаєте, ті виплати по інвалідності. А щоб піти працювати, їм треба подолати опір системи. А в тому самому Ізраїлі люди, молоді люди зраз служать в якомусь там дуже крутому підрозділі поштами Масада, це ізраїльська розвідка, і аналізують візуальні зображення круче, ніж будь-яка там система штучного інтелекту. Класно, я просто хотіла так зазначити, що. Момент полягає в тому, ну, якби ми з вами не говорили про те, що ми там європейські суспільства, ми такими насправді є, але є система. Ну, тобто вона є. Ми пройшли через дуже якісь такі непрості часи і там зараз ну, проходимо ці етапи, так, коли ми, нас люди починають працювати в навіть тому самому Ашані, так, як ми це розробили. Мені здається, що це не є. Це не є дивно про те, що це розробили, тому що це не так часто в нас трапляється. І як ви казали про цей шпагат, та, що з часом воно буде легше сприйматися, воно буде більш розповсюдженіше, можливо, більше кафе будуть мати теж брайли про своїх меню, навіть після того, як це тут зазначила. От. Але якби я, мені здається, що це нема чому дивуватися, та, що це такого розголосу не буває. Прикольно, що таке стається. Ну, типу, прикольно, що ми рухаємося в тому напрямку. Ну, я згідна, що прикольно, що таке взагалі стається, що про таке взагалі говорять, і що ми починаємо говорити про те, що нам не треба жаліти, а нам треба дати шанс. У мене таке питання. Ви згадували про ЛГБТ, наприклад. Я особисто вважаю це неправильно, але ви сказали, що потрібно таку людину приймати і не втручатись. Тобто її життя, але чи було це правильно? От, наприклад, я знаю якусь людину, яка не традиційної орієнтації. Ну, скажімо, я її приймаю, але те, що вона робить, я розумію, що це неправильно. От в моєму випадку. Чому? Він к вам злучається? Тому що це гріх. Не злучається? А тоді я припишу, яка ваша справа в тому? Ну, я вважаю, що це правильно. Ну, це тобто, ваша проблема. Хлопець хлопцем і. Тобто, це ваша проблема, це не його проблема. Він, ну, якщо він не порушує ваших особистого простору, якщо він не домагається вас у будь-який спосіб, це особисто ваша біда. То я правильно розумію, я перепрошую. Тобто ми йдемо на компроміс в такому випадку. Який компроміс? Компроміс з поганим. Я перепрошую, в мене дуже особисте питання. У вас є дівчина? Має. Мені це не подобається. Я вважаю, що це неправильно. Я? Так. Звичайно. А де ваша колечка? Чому ви його не носите? А чому я повинна його носити? Я перепрошую, ну, типу, дивіться, класно, що у нас така дискусія, але я, ну, типу, дуже закликаю
переходити на особистості, бо теж якби там сміх це результат того, що ми там засуджуємо одну чи іншу думку. Я думаю, що ми просто кожен залишиться при своїй думці, і я думаю, що кожна з сторін тут права. Я не знаю, чи це компроміс, не компроміс, ми можемо назвати це по-різному, але ну, якби ми з дівчатами очікували, що будуть такі штуки під час цієї зустрічі, бо тема досить контроверсійна, ми не боїмося таких тем. Але ну, перше таке, ну, там, наше правило – це поважати думку іншого, от, і не там, скочуватися до якихось персональних таких штук. Давайте продовжувати. Ну, хто за те, щоб ми просто закрили цю тему і продовжували в тому русі, там, в якому ми рухалися? Окей? Окей, добре. У нас тут є ще питання. Я в першу чергу хочу подякувати, тому що займається цю тему, і на щастя, мої діти там практично без фізичних особливостей, там чи є поведінкові проблеми. І мені треба 8 років, щоб мою маму, їй там 50+, переконати, що це нормально. Що мою дитину треба прийняти такою, як є, і старатися ну, дорослому просто допомагати йому. Мені на це ну, знадобилося 8 років, і вона досі вважає, що я його балую. Тобто я його не приймаю, я йому не допомагаю, а я його балую, замало сварю, не б'ю. Ну, дорога, як я це можу? Я якась ненормальна. І, ну, на мою думку, це дуже круто, коли це піднімається, обговорюється, і насправді це треба поширювати. Тобто я готова долучатись до спільноти, до фейсбук-меню або ще до чогось, тому що в нас величезне це не сприйняття. Я коли заговорила там про гіпотетичне розлучення, якщо мене не буде влаштовувати моє життя, моя мама сказала, що вона мені це не дозволить. Тому це треба розвивати, однозначно нам треба вчитися, і є дуже багато чого, але ще раз дякую. У мене питання, як порадити розвивати толерантність, ну тобто взагалі розказувати про це дітям, можливо, якісь поради, власне, які ви застосовуєте в дошколі там, і те, що можуть використати батьки зараз, тому що ну, це потрясаюся покоління, і часто те ж саме бракує, можливо, тому що люди не знають, як це розповідати дітям. І як, власне, це показували? Нам минулого разу, коли приїжджала наша, вона нам привезла програму. Програма про інакшість. І ми, знаєте, були всі очікувані, зараз ми побачимо цю програму. Виявилося. Ну, одна з частин тої програми – це книжка. І ми переклали ту книжку з іврит на українську. І виявилося, що це дуже класна, дуже мила книжка, схожа за сюжетом на... Пам'ятаєте, в моєму принаймні радянському дитинстві був мультфільм «Голубой щенок». Ну, ті, хто не пам'ятає, я вам дуже раджу його подивитися. Він про собаку, яка була про щенок. Тут така, який був іншого кольору, і через це його всі там дуже сильно шпиняли. Це щось на зразок про бридкого каченята. Це одна з частин тої програми, це саме така книжка. Їх є дуже багато варіантів. Нам привезли про книжку про героя, якого звали не такий. А в нього був друг, якого звали інший. І от ця книжка про те, що вони все робили не так, як інші. Вони не спілкувалися так, як інші. Вони бачили світ і малювали не так, як інші. Вони навіть їли не так, як інші. Тобто воно, та книжка зачіпає весь спектр тих проблем, які видимі для людей. Ви знаєте, якщо в людини якісь такі, якась така особливість, це якою він що, ну, що виглядає так само, як ми того не бачимо, звісно, звідки ви знаєте, як в мене таракани, звідки знаєте, у вас там стоять один одному подуючи. Відповідно, але якщо тут видно проблему, то проблему вони пояснюють. Саме так, що є хтось, хто інший. Саме на таких от героях з книжок. Я раджу, серйозно, там от є той, не знаю, можливо, його навіть приклали. Або, ну, Кечня точно є, Андерсон точно є українською. І ще робити активності, в яких кожна дитина може себе реалізувати. Наприклад, у нас в садочку була тема театр. І є діти, які обалденно можуть грати.
Ну, є діти, які дуже класно будуть хлопати. Є діти, на зразок мого Максу, які перерахують усіх і видадуть білети кожному і не пропустять жодного. Є діти, які будуть дуже добре стояти і тримати освітлення. Робити активність в тому, таку, щоб кожна дитина, кожен член колективу, це не тільки про дітей, була залучена. А окрім того, кожної людини є щось, у чому він найкращий, в будь-якої. Хтось вміє, не знаю, там рухати вухами, хтось вміє крутити дулі на пальцях, хтось знає на пам'ять всього Амархаяма, хтось, не знаю, хтось вміє 300 разів віджатися, а хтось може не кліпати. У кожної людини є така особливість допомогти людям, в дитині, ну, в нашому працюємо з дітками, знайти ту особливість і продемонструвати її всім. Дитині потрібна повага і потрібно recognition, то визнання у тому, що він найкращий. І от то, що він найкращий, які б в нього не були особливості, просто, не знаю, яскраве відношення до життя, чи, не знаю, там, чи якась там інша проблема, воно дасть їй дитині відчуття своєї вартості. Те, що він так само може бути в чомусь найкращим. Дякую. У нас ще одне питання з моєї сторони, з того боку було. І я тоді попрошу, що може на нетворкінгу, якщо Аня матиме час лишитись на кілька хвилин, ще попитайте. І ще одне питання тоді. Доброго ранку. Я перепрошую, що я сподівалася на зустріч, але в мене ще таке питання, можливо, без конкретної відповіді, але ще якось по загальному говоримо. До мене часто звертаються клієнти, я працюю практично психологом, які говорять про те, що вони не хочуть, щоб їх жаліли. Ну, власне, як вони до цього ставляться негативно. І я для себе, не маючи якоїсь такої розуміння, чи є різниця між жалістю і між співчуттям. Чи це те саме, чи це є різні речі, і якщо є якась різниця, якісь критерії, я, ну, мені дуже цікаво послухати думку, чи є взагалі досвіді якісь у вас такі відмінності. Я думаю, що організатори можуть надіслати презентацію всім бажаючим. Там все це написано? Так. Я не знаю, чи... Перші 30 хвилин презентації були якраз про це. Прийде, знаєте, тому... Добре, тоді ми будемо завершувати і переходити просто у нас по часу, і я думаю, що ми перенесемося. А, ну все, все справедливо. Дякую. У мене кілька ремарок. Перше, тут є дуже багато суміжних питань. Ви говорите про те, що ми не повинні радити батькам, яких діти не з цієї орієнтації, але ми повинні і примовчувати дії цих дітей, не згідно з вами. Тому що якщо мій сусід є педофілом, я не повинен замовчувати це питання, що він не чіпає моїх дітей. Я є членом суспільства, і в мене є право думки. Тому якщо я визнаю дії, які сьогодні неправильні... Я перепрошую, я не хочу обговорювати педофілів. Це карний кодекс, це міліція, це не до мене. Вони правильні. Але ваш принцип, якщо це не торкається вас, то нехай вас це не торкається. Не є правильно. Якщо це торкається суспільство, я маю право голосу. Правильно? Тому що ми говоримо про якісь там спільноти, це є інше питання. Але тепер вийдемо до практики. Не треба тут діти. Ваші презентації були таке слово, що людина народжується зранку, встає, вона хоче нести світло, це є правда, так? Але є серед нас суспільські люди, які встають, і вони по житті є такі. Все не так, все не добре, я всім мішаю. Що робити з цим людьми? Дякую. Легкі наркотики? Ні, ну дивіться, серйозно, те, що є в карному кодексі, то є в карному кодексі. Це не наша з вами проблема, так? Педофілія – це звітом. Я про це не говорила. Так, just in case, якщо хтось ще там не дослухав, так? І отут сидять діти. Інші приклади, є ті самі свідки Єгови, ті самі комерсанти, які приходять до вас, я тим вам розказую, я хочу вам донести. І є люди, які кажуть, ви повинні нас приймати в спільноту. Насадження, так? То ми зараз суспільстві. В радянський час геї були, всі були, вони не ходили, не мітингували. А знаєте, я найбільше скажу, ви чули про Тюрінга?
Що з ним сталося? Не знаю. Не знаєте? Він помер. Усім морально. Знаєте, як він помер? Він був геєм. Його піддали хімічні кастрації. Навіщо тут суть сюди? Просто подумай. Звідки ж це неправильно? Окей, добре, ми тоді залишаємо це якби відкритим і на food for saving для кожного. Я не обговорю на нетворкінгу ЛГБТ. Але в мене є 20 книжок Майя та її мами, які я готова безкоштовно передати бібліотекам, садочкам і всьому іншому. Тим, хто не може сам собі купити. Всім дуже дякую. Аня, наших книжкових партнерів, будівництво Старого Лева. Хто ще хоче тікати, ну, кого які, але ми ще не закінчуємо, тобто в нас ще є продовження програми. Тому, як хто може залишитися, залишайтеся. Ось, надаю слово Насті. Доброго ранку. Насправді ми вирішили, що тема така, що хотілося б показати на прикладі, що насправді є можливість якимось чином підтримувати, допомагати тим, кого зазвичай хочеться пожаліти. І це буде відповідно набагато ефективніше і продуктивніше, тому я зараз запрошую сюди Маріанну і Марію. Вони будуть розповідати про програму наставництва для... Одна програма наставництва для дітей з інтернету, інша програма наставництва для дітей, які втратили своїх батьків в АТО. Прошу вас. Доброго ранку. Я розумію, що всі так найінтерактивні стали зараз і нам вже презентувати щось, можливо, буде прискладно, але ми спробуємо. Знаєте, часто теж зацікавила тема співчуття, жалю, і мені сподобалося все ж таки це розмежування між жалістю і співчуттям. Я перша там коротенько, тільки Мар'яна, добре. Якщо ми говоримо про те, про співчуття і жарт, знаєте, можу трішки коротенько про себе. Я прийомна мама, в мене двоє прийомних дітей, і поведінкові проблеми мені дуже знайомі. Я працюю з батьками, які мають усиновлених дітей прийомних. Я пройшла всі, знаєте, стадії, які коли в школі дітей не приймають, заганяють, тут про це говорив, знаю. І програма, якою ми працюємо, це наставництво. Тут, до речі, ще є Надя, яку теж ми сьогодні з нею на каву домовилися. Тішиться, що вона прийшла. Вона одна з тих людей, яка мене провела цей проект, вона тут спрацювала в проєкті «Одна надія». А тепер ми маємо проєкт у Львові «Мій друг наставник». При комісії на це стала родина, так? Це родинна організація. Але суть, власне, в тому, що ми взяли на себе ініціативу допомогти дітям, які є в закладах. Всі ми знаємо про те, що інтернати переповнені, але коли проходять люди, кажуть, я хочу встановити дитину, папа, дітей нема. Так? Нема. Тому що вони не мають статусу. Тому що вони там просто живуть багато років. Тому що їхні опікуни не заробітки за кордоном. Тому що їхні батьки не позбавлені, але вони зловживають алкоголем, ними не займаються. Але діти потребують когось. Що робить наше суспільство? Жаліє. Приносить подарунки, приносить телефони, приносить планшети. На Миколая завалює подарунками всі заклади, особливо тільки в великих містах. Колись наш один директор казав, що заклад, що якби я міг розтягнути все, що я отримую на Миколаї для дітей, то я би мав подарунок і солодощі на кожен день протягом року. Бачите, скільки? А це реально з'їсти? У мене виникає питання на один день, ну на тиждень. Це ні, не реально. Добре, а хто згадує про тих дітей протягом року? Що ми робимо? Ми жаліємо. Ми далі жаліємо, ми носимо. Але коли ці діти стають повнолітніми, ми про них забуваємо. Ми про них забуваємо, бо вони вже не діти, так? Тому, власне, програма наставництва, яка колись була проєктом, тепер вже жовтні місяці останнього року стала державною програмою, яка втілюється, власне, з ініціативи Порошенка на таких, ну, державними структурами. Але суть чого є? Так, приймати. Про те, що говорили, це приймати дитину. Приймати таку, якою вона є зараз, зрадженою, зраненою, ображеною, яка часом не знає, як себе повести в іншому суспільстві, в інші соціальні якісь групи, яку не завжди приймають в школі. Хто може це допомогти, якщо не справляються батьки, які віддали їй дитину в заклад? Наставник.
Людина, яка буде приймати дитину, це людина, яка буде бачити в тій дитині щось особливе. Я тут вам залишила буклети, якщо хтось з вас зголосите, я буду рада. Якщо ще якісь діти, які залишилися ти наставник, та знайдуть хорошого друга. Просто, приклад, дві фрази дітей. Не буду багато про це говорити, бо часу в нас нема багато. Але одна дівчинка, їй, здається, було 14 років, 14-14. І на одному святі вона, дитя свято, знаєте, шкільні свята, так? На шкільні свята приходять батьки, дідусі, бабусі, хресні і всі, так? Свято в інтернаті. Хто проходить? Такі самі, що на репетиції. Добре, супер, проходять тепер наставники. Ну, свої друзі запросують. Все ж таки, знаєте, яка трохи піша аудиторія. Але, власне, в одному святі дитина сказала, взяла слово, сама з ініціативи і каже, я дуже рада, що в мене є наставник, тому що я через неї побачила, що є люди, яким моє життя не байдуже, що є люди, які мене приймають. Це про прийняття. Вона не жаліє її. Вона їй допомагає розвинути її потенціал. Продовження цієї історії. Інша історія. Дівчинка, їй, по-моєму, років 10 чи 11. Маленький заклад нам, по-моєму, десь на 22 дитини чи щось такого. В неї оцінка хороша є лише середового. Зі всього іншого в неї 3, 5, ну, оце її оцінки, так? То коли наставниця почала з нею працювати, знаєте, от що вона в ній побачила, вона каже, я не можу зрозуміти, чому дитину не хвалять за трудове. Здавалося, бо там вони теж батьки, ми акцент став на математику, на англійську, на інші мови, на фізкультура, там трудове, на це таке, так? Але, власне, що вона побачила? Каже, я своїй дитині, яка стільки само років має, скільки моя педагогічна, вишиваю рушнички, клею аплікації. Каже, а ця дитина гачком з кукурудзяних паличок може вирізати серветку. Ця дитина з футболки, яку їй подарували, яка мала негарні вирізи, могла взяти голку та знайти, зашити, зробити аплікацію і з цієї футболки мати гарний одяг. Це те, що зробила наставниця. Вона побачила в ній щось інше. Вона її почала звідти витягати. Ну, хто такий наставник? Той, хто приймає дитину, хто бачить в ній сильні сторони, хто допомагає їй себе реалізувати. Наставник не людина, яка носить подарунки, а людина, яка вчить дитину знайти своє місце в житті і цінує її. Я передаю Мар'яні, якщо щось. Доброго ранку, я Мар'яна. Я координатор проєкту «Старший брат» Львівської фундації. Програма «Старший брат» дуже перегукується з програмою «Наставництво одна надія». Ми працюємо з «Моя надія», ми працюємо з «Моя в справах родини ГКЦ». Ми дякуємо їм за допомогу, бо у нас є психолог, вони допомагають нам проводити тренінги для наставників. Чим ми відрізняємося? Ми відрізняємося тим, що ми працюємо з дітками, які постраждали від АТО. Збільшуються дітки, чиї батьки загинули, або чиї батьки перебувають АТО. Чому ми почали цим займатися? Насправді, здається, що багато діткам допомагають, багато дітками опікуються, але коли зустрічаєшся з сім'ями, то з'ясовується, що дуже багато людей відвернулося. Так? Коли сталося лихо в сім'ї, то ті, хто раніше якось були друзями, дзвонили, писали, перестали приходити, перестали писати. І насправді, поки я це не почула з уст матері дитини, яка є в нашому проєкті, ніколи б про це не подумала. І так само ми почали це робити в 2014 році, з того, що ми побачили цю проблему. Що є багато дітей, є цей ресурс подарунків, є ресурс якоїсь матеріальної допомоги і немає ресурсу підтримки. Ми водночас запрошуємо завжди людей до співпраці. Кожен може бути наставником, хто має бажання бути наставником. Ми не вимагаємо якихось серйозних психологічних знань, педагогічних, соціально-педагогічних. Ми завжди про це говоримо і попереджаємо, щоб так само наші наставники, які вже працюють, не брали на себе ні роль батька, ні роль психолога. Тому що це не є їхньою метою, не є їхнім завданням. Найважливіше для нас і для дитини бути разом, мати спільний час. Ми дуже просимо наставників допомагати дитині розвивати її таланти, шукати собі таланти. Те, про що ми сьогодні, в принципі, цілий день також говоримо. Що найважливіше дати дитині відчути, що вона є цінна, вона є важлива, кожен має право проявляти себе. Також ми
сказати завжди про те, що ми організовуємо, у нас є наставники по всій Україні. Зараз це 14 областей, але ми залучаємо інші. І разом з комісією справ родини, з моєю надією, ми двічі на рік організовуємо тренінг для наставників. І також маємо в цей час, дітки-наставники приїжджають до Львова, дітки мають майстер-класи, наставники вчаться. Цього року ми хочемо вже їхати в інші міста, там де є наші наставники, і робити це на місцях. Ми також запрошуємо вас у співпраці. Ще раз наголошую, що ми обов'язково мати якісь супер-мега знання. Ми вчимо, ми розказуємо, ми показуємо, працюємо відповідно до того, кого маємо. Якщо маємо дитинку, яка хоче мати наставника, то шукаємо наставника. Маємо наставника, то маємо до дитини. Тобто, в принципі, підлаштовуємося. І так, дякуємо за цю можливість розказати про наші проекти тут. Та запрошуємо до подальшої співпраці. І наставнику мало що треба, так? Тобто ми говоримо про 1-2 години на тиждень. Це відлучитися від соцмережі, від серіалу. Я не знаю, хто має які залежності, кожен свої, залежно від віку і вподобань, але просто віддати той час комусь іншому. Правда, я колись сказала, що ми запрошуємо всіх, хто має трохи вільного часу, але ми зрозуміли, що насправді не так. Ми запрошуємо тих, хто хоче. Тому що той, хто хоче, він завжди час знайде.